Віталій, повернімося до наших баранів. Я про Святогірську лавру. Так що робити з людьми? Що? От ви їх бачили, ви їх знаєте, як облуплених вже там. Що з ними робити? Як з ними бути? Ну, на мою думку, дивіться, як на військового, моя задача вигнати зараз всі тих, хто зараз зброєю в руках. Прийшов на нашу землю. І зробити так, щоб ворог не оготався. Це будь-яка задача будь-якого солдата чи офіцера. Будь-яких збройних формувань, які в Україні чинять опір цій орді. Повинно щось статися, щось відбутися на законодавчому рівні. Це як громадянин говорить, я небайдужий, щоб той самий пасивний чи активний колабораціонізм, він карався максимально закон, щоб людина навіть боялася, розумієте, це так само на межі свободи слова, але не в тій країні, де сотні тисяч наших співгромадян відчули на собі, що таке русський мір. Це ми боремось, ми відбудуємо, хоч зруйноване, але ж хтось за це повинен заплатити. Зрозуміло, репарації вони будуть, і рашка вона нікуди не дінеться. Якщо ні, вона самоізолюється і розпалиться, бо тому що коли ти роками поневолював чужі народи, і зараз за рахунок їхньої крові ти хочеш здобути якусь ще територію, бо тому що саме так воно відбувається. Ми ж там не бачимо більшість всіх інших народів, які вони поневолювали. Вони зараз починають бунтуватися, вони починають спустошувати всі свої села і так далі. Так, вони там теж, кого вони відправляють, це переважно дикарі, які навіть не знали, що це таке. Що таке? Вони пили воду з унітазів, з біде. Вони їх дивувало, чому в нас туалети в будинках, чому в нас асфальт в селах, чому мета, в нас є інтернет будь-де. Чому ми краще за них? Хоча б їм описували, що Україна ж така нещасна і взагалі рашка така велика. Ну і вони стали жертвами свого повідомлення, свого величия. Факту воно зовсім по-інакшому. І тому ми не всі це цінували. Знаєте, коли я ще був за ґратами, мені попала в руки книга українського націоналіста. І там така маленька книжечка. Я просто прочитав, що там було написано. І я приємно був здивувався, бо тому що всі добре пам'ятають фразу, що моя хата з краю, я нічого не знаю. А це вже було все переписано. Бо там було ще, якщо не помиляюся, в 16-му році. Взагалі гасло було зовсім інше. Моя хата з краю перший ворога зустрічає. Ось так. От як суть міняється. Суть помінялася, що так воно мало бути. Треба було дивитися, що в суті трава зеленіша, щоб кожного підозрював, щоб в такому плані. Тому що робити з цими людьми, які не хочуть жити в Україні, які. Аж ніяк їх аж труїть ідея ж успішною. Радикально до цього поставитись, це буде, не призведе таких аж наслідків того бажання, хто ми хочемо. Ми будемо прирівнюватися до тої самої рашки. Чи нам скаже, чи ми краще за рашку, за Білорусь і так далі. Залишити безнаказаним буде неправильно. Знайти золоту середину. На мою думку,
успішність нашої держави і взагалі успішність України – це ставити ставку на майбутнє. Ставити ставку на тих людей, які вже народяться в придумці, що Україна успішна, Україна мужня, Україна боролася і в'язалась з такою країною, як і а-ля Втора армія міра, і вона її здолала, а ми її здолаємо обов'язково. І щоб люди не тікали, не думали, що в Європі, в інших країнах на деревах ростять гроші, там вас чекають з обіймами, хочуть вам щось дати. Потрібно ставити акцент на наше молоде покоління, вивчати їх на тих реальних тих цінностях, по тій історії, по тих здобутках, що ми вже зробили, а ми чимало зробили. І багато хто з інших країн дивляться на нас, що, блін, які навіть не знали, що таке Україна. Пам'ятаю, в Італії був, тільки я приїхав, це в 2004 році, і мене питали, звідки я? Я кажу, я з України. І не всі італійці знали, що таке Україна. І мені кажуть, це ж типу біля Росії. Це майже то, що Росія, це ж одинакова мова. Я їм тоді, ще тоді говорив, що ні, нічого, немає нічого спільного між нами і українцями. Проводив паралелі, що по-українськи означає, що по-кацапськи означає, в такому плані. А тепер пройшло вже, якщо я не помиляюся, вже 14 чи 15 років. Ну, розумію, скоро вже буде 15 років у 24-му році. 13 років вже пройшло. І в світі, коли людей запитують, а після перемоги і вже відбувається, звідки ти? І коли люди скажуть, що я з України, ну будь-хто скаже, що він з України, то у відповіді вони почують, ви з країни мужніх людей. Тому на цьому треба поставити акцент. Потрібно, не так само, знаєте, якщо ми вже затримали, взяли і заділи таку тему, теж, знаєте, багато таких скандалів було, що от десь в якійсь там школі знайшли, що там хтось висловляв русський мір чи ще щось, там применшував ту агресію чи інше. Повинна бути конкретна політика на ідентичність України, що ми не Росія, у нас немає нічого спільного. От і все. А ці люди, які зараз живуть, ти їх силою, ти їх не переконаєш. А знаєте, любителі, дивіться, те ж саме, що було за час Другої світової війни. На жаль, ветерани вмирають. Ми це для нас, для всього світу, всі добре розуміють, що ветерани вмирають, вони не вічні. У них немає культу. У них немає того культу прославлення. Вони його так, в інших країнах просто не забувають про ці події. І людина буде жити до тих пір, поки про неї пам'ятають. Наразі це роблять цілий культ. 9 мая, Победобесія, на Берлін, можемо повторити і так далі. Так, Віталій, все вони не брехали на тій рашці. Знаєте, всі розповідають про своїх дідусів, які коли пили чарку на 9 травня, всі казали, щоб не було війни. Не дай Бог, щоб була війна, знаєте. А перебрехали до такої степені, що там можемо повторити. Це ж велика відстань в цій брехні. Звичайно. І її Росія прийшла за 20 років з Путіним, цю відстань. Звичайно. Так що в брехні породжені, знаєте, брехнею і покриються.